Незважаючи на військовий стан в нашій країні і агресію з боку Російської Федерації, наше комунальне підприємство невпинно проводить підготовку до нового опалювального сезону. Відповідно до рішення міського голови про закінчення на наступний день, закінчення поточного опалювального сезону, на наступний день ми розпочали підготовку до нового. Проводяться роботи, регламентні роботи по заміні аварійних ділянок теплових мереж. Проводиться підготовка котелень також до нового опалювального сезону. Десь вже 30% котлів пройшли модернізацію, і ми продовжуємо цю роботу і надалі. Також займаємось поточним ремонтом, поточним та капітальним ремонтом. Реконструюємо котельні, котли, центральні теплові пункти. В планах встановити лічильники до нового опалювального сезону тепла в тих будинках, в яких вони досі не встановлені. Я нагадаю нашим телеглядачам, що в цьому році Одеська міська рада підтримала пропозицію та виділила кошти, але ми чекаємо наразі змін до 519 постанови Кабінету міністрів, яка сьогодні обмежує видатки. І Одеська міська рада, і військова адміністрація зі свого боку надали свої пропозиції до Кабінету міністрів з тим, щоб пришвидшити процес внесення змін, щоб тепловики змогли встигнути підготуватись до нового опалювального сезону в частині саме встановлювання теплових лічильників.